вітаю. Це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є голова молодіжної ради Рівного Івана Одайчук та заступник голови молодіжної ради Рівного Вадим Пономаренко. Вітаю вас. Вітаю. Дякуємо за запрошення. Отож, Івано, 25 червня відбулися перші установчі збори в сесійній залі молодіжної ради Рівного. От і вас було обрано головою молодіжної ради Рівного, відповідно, Вадим заступник. Отож, розкажіть взагалі більше нашим телеглядачам, щоб зрозуміти, що таке молодіжна рада Рівного. Молодіжна рада Рівного, перш за все, це консультативно-дорадчий орган, який представляє інтереси нашої молоді. Тобто наша основна задача – лобіювати дані інтереси, виступати від нашої молоді. От тому, власне, ми будемо працювати в напрямку лобіювання інтересів молоді. Якщо говорити зараз, це про які завдання йдеться? Які, можливо, першочергові завдання ви вже ставили і розуміли, до якої мети йдете? Насправді, завдань дуже багато, тому що раніше молодіжна рада була не такою активною, як би хотілося молоді. Тому перша задача – це те, що молодь дізналася, що у нас є така молодіжна рада, що вона може реалізовувати проекти, відстоювати певні ініціативи, які цікаві молоді. Для нас важливо це благодійні проекти, це різного роду там заходи, спілкування з представниками нашої влади, щоб молодь була почута, щоб те, чого не вистачає молоді, було озвучено і втілено. Про молодіжну раду Рівного говорили і попередні роки, але зазвичай це обговорення залишалося там на рівні, от обрали там голову заступника, і про таку якусь бурхливу діяльність мова не йшла. Якщо говорити зараз, чи є можливості для того, щоб реалізовувати якісь проекти і реалізовувати ту мету, до якої ви йдете? Я завжди кажу, що не місце красить людину, а людина красить місце. От, і, звісно, все залежить від людей, які входять до складу тої чи іншої команди. І важливу, однозначно важливу роль відіграє підтримка влади, органів місцевого самоврядування. Зараз ситуація значно змінилася. Ми бачимо підтримку керівництва нашого міста Віктора Володимировича Шакирзяна. Він підтримує молодь, він зустрічається з молоддю, також підтримує управління молоді і спорту. У нас відбуваються регулярні зустрічі, де ми озвучуємо те, що нас хвилює, і відповідно ми бачимо одразу реакцію на озвучені нами пропозиції. Ви зазначали про те, що важливо, хто є членом молодіжної ради Рівного. От, пане Вадиме, розкажіть, от, хто є учасником? Ну, в даному скликанні різнобічна ситуація, в різні вікові категорії. В нас ми тішимося тим, що в нас є і студенти, є і випускники загальноосвітніх навчальних закладів, є представники коледжів, є представники громадського сектору, саме громадських організацій. Тобто різнобіччя молоді, що доєдналися до молодіжної ради Рівного. А якщо говорити, от ви говорите про різноманіття, які саме оце напрямки? От зараз молодь, там, яка цікавиться політикою, розвитком міста, це які це напрямки? Безпосередньо, якщо ми говоримо за молодь, яка у нас основну частку складає, зрозуміло, що це студентська молодь. Вона зараз найбільш мотивована, найбільш хоче втілити нові ідеї, реалізувати безпосередньо себе і показати, що молодь, вона впливає на владу в місті і може впливати на своє життя. Молодіжна рада Рівного, якщо на сьогодні говорити, про яку кількість йде мова, і взагалі студентська молодь, яких там закладів долучені до цього? Безпосередньо до складу молодіжної ради входить 21 особа. Це офіційно, так? Але ми не обмежуємося молоддю. Тобто, коли у нас відбуваються заходи, коли у нас відбувається обговорення, ми долучаємо і запрошуємо абсолютно усю молодь, яка у цьому зацікавлена.
хочу доповнити також свого колегу, що молодіжні ради, молодь, вона не може бути аполітичною, вона має бути політично свідомою, вона повинна чітко розуміти, який вектор ми маємо тримати. Також одна з задач для нас це стоїть, щоб члени молодіжної ради стали помічниками депутатів абсолютно різних фракцій. Так? Тоді молоді буде легше лобіювати інтереси молоді в рамках того, що вони будуть помічниками консультантів того чи іншого депутата і, відповідно, різних фракцій. І це важливо, і це буде показувати, що молодь не є заангажованою якоюсь конкретною політичною партією, а що молодь працює і вміє домовлятися в незалежності від своїх політичних поглядів, релігійних переконань. Тому, власне, ми працюємо і в цьому напрямку. Таких політичних дискусій немає, так, серед молодіжної ради рівня? Ні, немає, але неодноразово ми чули питання, там, як увійти до молодіжної ради, як відбувається цей процес. Процес, насправді, Вадим не дасть збрехати, був непростим, тому що ми працювали більше, ніж півроку часу, щоб зібрати ту потужну молодь, ту потужну команду, яка у нас є наразі. Ми створили для початку ініціативну групу, у яку могла увійти будь-яка активна молодь. І в рамках ініціативної групи ми реалізовували ті чи інші проекти, і, власне, неактивна молодь, вона відфільтрувалася в процесі цього. І навіть на такому прикладі, коли відбулись установчі збори і молодь обирала один одного, то вони дивилися на пророблену роботу. Тобто це практично така аналогія по відношенню до депутатських кампаній, коли депутат працює, щоб стати депутатом. Точно так само молоді люди, вони працювали певний проміжок часу, щоб їх обрали. І це логічно, і такий був цікавий процес. Якщо говорити от таке спостереження, можливо, чи вплинуло повномасштабне вторгнення на те, що молодь почала більше цікавитися політикою, чи було до? Ну, ви можете порівняти, бо ви спостерігали ці процеси до війни і під час війни. Однозначно вплинуло. Однозначно молодь хоче бути в контексті. Однозначно молодь хоче бути долучена, тому що це наступне покоління, якому потрібно буде працювати над розвитком нашої країни, над розвитком нашої громади, стали більш активною. Ми бачимо це навіть в соціальних мережах, що молодь більш активно коментує, молодь більше знімає роликів, молодь більшу кількість петицій створює. Тобто це свідчить про те, що молодь хоче і перебуває в контексті цього, однозначно вплинуло. Молодіжна рада Рівного, якщо так говорити, там на хлопський розум, так сприймається, як дійсно допомога, підтримка там Рівненській міській раді. От що ви бачите наразі? Вони готові до співпраці? Як вони сприймають ваш дорадчий орган? Ну, безпосередньо, я думаю, і впевнений в тому, що сприйняття дуже-дуже-дуже втішне саме для молоді. Ми вже реалізували не один проєкт, і безпосередньо управління міста допомагає в цих проєктах. От Іванка, не дай збрехати, наш проєкт «Молодь для молоді», це вже закладено, ми якраз обговорювали перед інтерв'ю, що закладено неабияке розуміння цього, що молодь саме потрібно, щоб допомагала молоді, і влада міста допомагає в цьому. І це показалось на наших благодійних заходах, благодійних концертах, де ми зібрали вже 200 тисяч гривень, купили 10 FPV-дронів для 3-ї штурмової бригади, FPV-окуляри для штурмової бригади «Рейнджер», зібрали певну суму і передали для військового, який був поранений, на радіоелектронну боротьбу. І зовсім скоро у нас йде продовження із запрошенням відомих артистів цього проєкту в парку «Лебединка», де запрошуємо всіх, всю молодь, всіх, хто хоче долучитися до благодійних заходів, послухати українську музику, відпочити і разом з тим допомогти Збройним силам доєднатися до цих заходів. Чи плануєте якось виходити за межі Рівного із цим проєктом?
Я, ну, можливо, Іванка почне, а я доповню. Однозначно плануємо виходити за межі нашого міста, тому що молодь має об'єднуватись. Наша сила в єдності, як то кажуть. Ми співпрацюємо з Українською асоціацією молодіжних рад. Однією з наших пропозицій буде масштабування нашого проєкту. Зараз ми ведемо перемовини з колегами, щоб зробити такі благодійні заходи саме під гаслом «Молодь для молодь». В різних куточках України зібрати значну частину коштів і передати саме для молоді, яка захищає нашу країну. Багато однолітків наших перебувають на лінії фронту, і ми хочемо показати своїм прикладом, своєю діяльністю, що молодь тут може бути надійним тилом для молоді, яка захищає нас там. Тому однозначно будемо масштабуватися. Чи спілкувалися, ви, можливо, вивчали от досвід там в інших містах, як відбувається в Рівному, і як в інших містах, і, можливо, почерпнути звідти, чи навпаки, ми можемо стати прикладом для того, як повинна працювати Молодіжна Рада Рівного? Звісно, завжди хочеться бути прикладом. Але і не соромно зізнатися, що беремо приклад з наших колег, тому що є потужні молодіжні ради, які втілюють чудові ініціативи. І, звісно, ми б хотіли втілити ці ініціативи і в нас. Все залежить, очевидно, від специфіки регіону, від того, наскільки влада міста підтримує. Тому що є ситуації, коли молодіжні ради в опозиції до представників влади. Наша величезна перевага, що у нас цього немає, що влада підтримує. І це класно, це супер, це так, як має бути. Тобто має бути синергія між представниками влади і молодіжним корпусом. Ну, тільки так ми зможемо досягнути реально класних результатів. Чи дослухається от там депутатський корпус там до ваших якихось ідей чи порад? Бо все-таки там кажуть, там молодь, а що ви там знаєте там в силу свого віку? Як відбувається в Рівному це все? Є ця співпраця і дослухання? Ви знаєте, ми вже, напевно, відійшли від цього стереотипу, і добре, що ми від нього відійшли, коли є така дискредитація вікова, там, а що ви там знаєте, а як ви там можете. Зараз ми побачили, що молодь втілює багато реально класних проєктів, і оця думка до молоді, вона змінилася, а що ж там молодь знає. Досить таки часто старші по віку люди звертаються до молодих людей за допомогою, за підтримкою, за якимись певними порадами, і це добре. Чи дослухаються депутати? Так, дослухаються. Чи долучаються до ініціатив? Так, долучаються. Коли відбувалися установчі збори, були запрошені депутати на ці установчі збори. Хто мав змогу, прийшов, відповідав на запитання, які звучали від молоді. Також ми плануємо проводити такі зустрічі, принаймні почати з голів фракцій, щоб кожна голова фракції розповіла про свою ідеологію, про їхні плани і почула, які ідеї і які запити є у молоді. Ми рухаємося, ми поки що молода команда, яка створена тільки місяць часу, тому крок за кроком і будемо до цього йти. Пане Вадиме, ви є представником одного із найбільших вишів у нас в Рівному. Власне, розкажіть, як це студентське самоврядування, як воно це все організовано? Ну, розпочну з того, що наше студентське самоврядування Рівненського державного гуманітарного університету представлено громадською організацією студентська рада РДГУ. Але відразу перейду до минулого питання, завдячуючи от міській владі, для нашого університету Віктор Володимирович виділив кошти для створення молодіжного простору, соціально-психологічного простору, де студентська молодь об'єднується, обговорює свої питання, свої проекти, заходи, які реалізовує. І це надзвичайно тішить, що є таке місце, і так влада допомагає. Щодо студентського самоврядування, окрім що нас визнають одними із найкращими в області, ми цим тішимося, що самоврядування нашого університету таке. Ми ще й хочемо розповісти про нас і всій Україні. І тому ми активно долучаємося як і до Молодіжної ради міста, до Молодіжних рад області і до різних спільних проєктів з різними громадськими організаціями. Якщо говорити, наприклад, про інші університети, чи там також от настільки розвинене студентське самоврядування, чи говориться про це?
чи є розвиток? Безпосередньо розвинуто. Не можу сказати, наскільки, чи так, як у нас, чи гірше, чи краще. Не слідкую, оскільки вже трішки вийшло в самоврядуванні, вже як рік працює на посаді викладача, заступника декана психолого-природничого факультету. Але впевнений, що студентська молодь там теж надзвичайно активна і тішить, що така когорта студентів розвиває Україну і наше місто Рівно в цілому. Студентське самоврядування, що воно от дає студентам, які дотичні до цього? Безпосередньо це навички. Навички, які зараз надзвичайно цінні, це soft, hard skills, вихід із скрутного стану, ситуації, створення певних можливостей надає. І що саме головне, це безпосередньо нові зв'язки. Ти спілкуєшся з людьми, вони тебе бачать, вони тебе чують, показуєш себе, свої вміння і допомагає тебе сформувати як таку особистість в нашому житті. Дехто із членів Молодіжної ради Рівного взяли участь у всеукраїнському форумі «Державотворець». Розкажіть більше про це. Це така одна з найбільших гордостей. Я є співорганізаторкою даного заходу. Це програма особистісного та професійного розвитку «Державотворець». Неймовірно пишається тим, що члени молодіжної ради пройшли конкурсний відбір і змогли взяти участь у такому форумі, де виступали перші особи нашої країни, де молодь могла задати питання, власне. Програма націлена на те, на національно-патріотичне виховання, на те, щоб молодь була політично свідомою, щоб молодь мала розуміння, як вона в подальшому буде впливати на відновлення нашої країни. Так? Молодь приїхала натхненною. Також пишаємося тим, що Молодіжна Рада Рівного була в найбільшому представництві. Це свідчить про те, що молодь нашої громади активна. Особисто для вас, Вадиме, які висновки, можливо, можливості ви взяли під час цього форуму? Безпосередньо мені було цікаво поспілкуватися з такими крутими спікерами, першими людьми владі у Верховній Раді України, у громадському секторі. І от дякуючи цьому, можливості для подальшого розвитку, я скажу не тільки для себе, я скажу для всієї молоді, після цього форуму, мотивовано надихає. Відповідь ось буде так. Мотивовано. І відразу ж, як ми приїхали в Рівне після Києва, після цього форуму, у нас такий запал, давайте працювати. От спікери заряджають. І дякуючи проєкту «Державотворець», дякуючи Івані, як співорганізатору, що ми були долучені до цього. Які питання піднімаються під час цього форуму? Питання абсолютно різні, і одне з таких актуальних питань, яке піднімалося на форумі, це молодіжний простір. Якщо говорити, чого не вистачає у нас в Рівному молодіжного простору, і це питання звучало до міністра молоді і спорту, до заступника міністра, яка в нас ситуація з молодіжними просторами, як ми будемо рухатись для того, щоб простори були у кожній громаді. І одним з таких пріоритетних питань і напрямків для нас, для молодіжної ради, це однозначно є створення молодіжного простору у нашій міській територіальній громаді, щоб абсолютно кожна молода людина могла прийти в молодіжний простір, грати настільні ігри, записати подкаст, почитати, попрацювати, можливо, провести якийсь свій тренінг, захід, можливо, просто поспілкуватися. До нас приїжджають активісти з інших міст, щоб відповідно був майданчик для проведення таких заходів. У нас, на жаль, немає такого одного простору, де реально молодь могла би зібратися. І це болюче питання. І пріоритетно. Тому нас це хвилювало, ми задавали це питання, ми спілкувалися з міжнародними організаціями так на форумі, питали, які зараз є можливості, чи є грантові проекти, на які би ми могли подати молодіжний простір. Тому теж маленькими кроками, але ми рухаємося, щоб молоді нашого міста було де збиратися, було де проводити заходи. Сподіваємося, що за нашу каденцію, яка буде тривати,
тривати 2 роки, ми пройдемо цей шлях, і у нас будуть результати, і ми зустрінемось тут через 2 роки і скажемо, що от у нас є молодіжний простір для нашої молоді. Тому що, на мою думку, це залишити після себе певну спадковість, однозначно увійти в якусь певну історію, так, що для молоді створений такий хаб для зустрічей. То якщо говорити про першочергові кроки, що буде реалізовано чи що плануєте робити? Ну, розпочну я. Знову ж таки, повернусь до нашого проєкту. Вже, думаю, на всю область відомий «Молодь для молоді». Він продовжує тривати. Повернусь до своїх слів в планах запрошувати найвідоміших артистів України. Вже вибудовуємо такі певні контакти з ними. Вже на початку серпня ми хочемо, щоб наша молодь Рівного була цивільно підготовлена до сьогодення, і от ми розпочинаємо цілий проект з домедичної допомоги, з мінно-вибухової безпеки при домедичному при різних невідкладних станах і тому подібне, все, що стосується цивільної безпеки громадян. І вже знову ж таки 12 серпня у нас День молоді, і от у нас розпочинається цілий тиждень молоді, де спільно із управлінням молоді та спорту Рівненської міської ради, ми в нас буде цілий тиждень тренінгів, воркшопів, заходів, де ми будемо реалізовувати наймасштабніше, що ми тільки придумаємо. І от слідкуйте за нашими соціальними мережами, зовсім там анонси будуть. І я думаю, це буде дуже цікаво і дуже круто. Чекаємо всю молодь. Ну, я би ще хотіла доповнити, власне, Вадиму, що також нас включили до робочої групи по написанню стратегії. Це такий інтелектуальна робота, будемо там лобіювати певні питання, які будуть важливі для молоді. Будемо проводити зустрічі, щоб інтегрувати всі наші розмови і всі наші напрацювання в стратегію розвитку нашої міської територіальної громади. Також Віктор Володимирович долучив нас до гуманітарних нарад, на яких ми зможемо теж висловлювати наболілі питання для нашої молоді, щоб от у нас була така швидка комунікація. Тобто це важливий і суттєвий крок, щоб ми реально вирішували тут і зараз, а не чекали, коли там прийом громадян чи якоїсь іншої зустрічі. Тобто, щоб ми оперативно могли впливати на вирішення тих чи інших питань. Якщо ще якась активна молодь захоче стати членами Молодіжної ради Рівного, чи є в них така можливість і куди їм потрібно звернутися? На жаль, офіційними членами Молодіжної ради немає такої можливості стати, тому що є сформований склад, є обраний склад і є відповідно резерв. Тобто є люди, які не увійшли до складу Молодіжної ради. Якщо хтось з Молодіжної ради вийде, заходить наступна людина за рейтингом. Але це не означає, щоб ми відмежувалися від всієї молоді. Знову ж таки, я повторюсь, що ми відкриті до співпраці, ми відкриті до ідей. Кожна молода людина може долучитися волонтером, може долучитися своїми ідеями, своїми проектами. Тобто ми до цього відкриті. Долучитися може будь-хто, але просто він не буде офіційним членом Молодіжної ради. Дякую вам за розмову. Хочеться побажати, щоб ці найсміливіші ваші задуми вони зреалізувалися, і також в місті Рівному з'являлося більше молоді, яким не байдуже доля нашого міста. Дякуємо вам. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Сьогодні гостями нашої студії була голова Молодіжної ради Рівного Івана Одичук та заступник голови Молодіжної ради Рівного Вадим Пономаренко. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.